працює ППО, про це повідомив очільник МВА і міський голова. Загалом повітряна тривога в столиці області триває понад 8 годин. Її оголосили вчора о 11:30 ночі. За даними КМВА, спочатку тривога була пов'язана із застосуванням балістичного озброєння. Та менш ніж за півгодини до балістиці, по балістиці дали відбій і оголосили про загрозу ударних БПЛА. По першій групі ворожих дронів, за даними обласної військової адміністрації, українська ППО відпрацювала вже опівночі. Чули вибухи від роботи наших захисників по ворожих цілях мешканці регіону і о 3-й ранку. ВВА попросили зберігати спокій та не фіксувати на фото і відео роботу наших сил оборони, а також збиття повітряних цілей чи їхнього падіння.